Володимир Зеленський вважає, що Сполучені Штати повинні дозволити Україні вражати військові об'єкти на території Росії далекобійними ракетами «Атакамс». І він подякував також Джо Байдену за дозвіл завдавати ударів по території Росії американською зброєю, але заявив, що обмеження на використання далекобійних систем вони повинні бути зняті. Чи достатньо цього? Ні. Чому? Тому що, цитую вам президента, тому що я навів вам приклад аеродромів, з яких Росія постійно веде вогонь, спокійно знаючи, що Україна не буде стріляти у відповідь, бо немає відповідних систем і дозволів. При цьому Зеленський додав, що Росія продовжує використовувати далекобійну артилерію та близько 300 інших систем озброєння з десятками тисяч ракет на своєму боці кордону, щоб атакувати територію нашої країни. І каже, отже, вони мають цю зброю там і не прибирають її, бо знають, що Україна не може націлити на них західну зброю, навіть якщо вони стрілятимуть проти нас. До слова, на думку аналітиків, Штати повинні дозволити Україні вражати наданою зброєю усі легітимні військові цілі в оперативному і глибокому тилу Росії. В першу чергу йдеться про «Атакамс». В ІСВ пишуть, що теперішня відсутність ясності щодо американських обмежень на використання Україною зброї для враження військових цілей на території Російської Федерації втрачає можливості стримати подальші російські наступальні зусилля через кордон на півночі України. Директор з питань Ради Європи національної безпеки Білого дому Майкл Карпентер заявив, що рішення Сполучених Штатів дозволити оці удари стосується не лише Харківської області. В той же час журналісти Політіко повідомляли, що американський президент Джо Байден таємно дозволив Україні завдавати ударів по території Росії їхньою зброєю, але виключно біля кордонів Харківської області. Тут якби дозвіл є, але він все ще не такий, якого би можливо хотілося. Хоча це в будь-якому випадку кращий варіант, ніж те, що Україна мала до того. На думку аналітиків ЄСВ, коментарі Карпентера і повідомлення журналістів з Політіко дозволяють припустити, що існує така собі двозначність щодо того, що Сполучені Штати чітко санкціонували удари по цілях Росії на тлі сигналів про відкритість для розширення дозволів, якщо російські війська розпочнуть наступальні операції в інших місцях вздовж кордону. Через таку невизначеність Сполучених Штатів втрачається можливість стримати підготовку Росії до наступальних операцій в інших місцях. Йдеться насамперед про кордон на півночі нашої країни. Українські офіційні особи нещодавно попередили, що російські війська також концентрують сили в Курській і Брянській областях по той бік кордону з Сумською областю. І аналітики ЄСВ, до речі, і не лише вони, також оцінювали, що навіть обмежене угрупування може досягти бажаного ефекту. Воно приверне і зафіксує українські війська у цьому регіоні. І тому експерти вчергове наголошують, що Кремль може вирішити розпочати наступальні операції в різних прикордонних областях України за межами Харківської області, якщо вважатиме, що це зможе продовжувати перекидати війська через кордон, не наражаючись при цьому на небезпеку ударів з українського боку. І отут, не наражаючись на оцю небезпеку, може бути рішення Сполучених Штатів і насправді багатьох інших наших європейських друзів і партнерів, які чітко заявили про те, що дають дозвіл на завдання ударів по військових цілях на території Росії. Йдеться насамперед про прикордоння, де росіяни концентрують свої ударні кулаки і звідти намагаються йти постійно вперед і перекидати вже цілі ударні групи на територію нашої країни.